першого числа в нас, ну, завжди всі знають, всі, да, вся Україна знає, що першого числа день народження Степана Бандери, так? Але поки що Україна ще не знає, що першого числа ще народилася одна велика особистість. Я думаю, що з кожним роком ще більше і більше українців буде знати, так? Друже, бача, ви хочете? Друга бачі, день народження. Вітаємо його особисто, вважаю, що найкраще дуже. Ми тут, нам дуже приємно, що з нами. Дякую, що я з таким фільбом. Дякую. Я думаю, наступний рік всім згадувати і про Бендеру, і про Бачу. Вони, бачите, оба починаються на букву Б. Все буде добре. І ще й топочки. І топочки. Капці. Значить, по плану все, завтра у нас такий день підготовки вашої. Більшість з вас уїжджають 4 числа, да? 3-4 числа уїжджають на ротацію. Завтра день підготовки. Приходимо в чувство, набираємося сил, ждемо смену. Старших груп, ваша задача, щоб смена приїхала. А якщо смена не приїде, то у нас другої смени не буде. Ми ж договорились, правильно? От все, визиваєте сюди своїх друзів всіх. 3 числа робимо великий селфі, всі там збираємося, перевіряємося по бумажкам і далі роз'їжджаємося. Окей? Тренування будуть завтра? Хто? Тренування. Ну, об'явлення. Так, з'явлення. Зараз старшина. Старшина. Комендант, виходи. Добрий вечір, хлопці. Добрий. До нас завітала наша волонтерша Аліса Лісічка. Ну, це стосується бійців батальйону «Донбас». Вона хоче записати відеопоздоровлення з Новим роком від бійців батальйону «Донбас». Лена Вовк там монтує єдине відео. От, у кого є бажання, до неї можете поздоровити побратимів з Новим роком. Дякую. Завтра, я думаю, тренуватися не треба. А то все, що з'їло за святкові дні, воно вийде не до боку. Когось печень почне боліти, там, почки, ще не треба. Тренувка з третього. Да. Ті, хто приїдуть, вже молоді, вони тут день побудуть, обживуться і потім не тренуватися. А ви нормально їдьте відпочивати, готуйтеся. Навпаки, там розслабитися, щоб вдома можна було на святий вечір нормально відпочити. Добре? Добре. Дякуємо за відповідь. Що? Я сказав. Я ж за свої слова відповідаю завжди. Питання є ще в когось? Загальні? Ну що, я вас вітаю. Хлопці, тримаємося, все буде нормально. Навзаєм. Дякую. Хто на інтерв'ю, будь ласка, до пані нашого волонтера. Все.